Які новинки ОПК України йдуть на експорт? В чому особливість бронемашини «Козак»? Який вигляд має БМПВ «Вавілон»? На що Чехія проміняє «УАЗи» та «Дефендери»? Та який прототип літака створюють турки? Спочатку квітня росіяни нарощують бойові можливості на окупованій частині Донбасу та в Південному військовому окрузі. Під виглядом підготовки до навчань «Захід-2021» вздовж українського кордону зібрано 28 батальйонно-тактичних груп і очікується ще стільки ж. Що нового в цей час відбувається у нашій оборонці, дивіться в інформблоці за тиждень. На замовлення державного підприємства «Антонов» американська компанія US Cargo Systems розробить систему завантаження, розвантаження і повітряного десантування вантажів для літаків Ан-178-100Р. Договір укладено 26 березня 2021 року, вартість проєкту – 2,6 мільйонів доларів, а термін виконання роботи – 182 дні. Нагадаємо, ДП «Антонов» у 2020 році уклало контракт на будівництво трьох Ан-178 для української армії вартістю майже 3 мільярди гривень. Перший літак має надійти у 2023 році. Ракетний катер «Прилуки» та тралер «Генічиськ» ВМС ЗСУ зайшли на запланований ремонт в акваторію держпідприємства «Миколаївський суднобудівний завод». Кораблі відновлять зовні, гвинтостерновий комплекс, силові установки, низку механізмів та багато іншого. Невдовзі між МСЗ і ВМС Збройних сил України очікується підписання нового договору, відповідно до якого підприємство розпочне ремонт катера «Скадовськ». Додамо, Маріупольський загін морської охорони ДПСУ планує провести ремонт катера «Гриф», про що свідчить оголошений тендер. Українське конструкторське бюро «Луч» уклало перші контракти на експорт модернізованої реактивної системи залпового вогню «Вільха-М». Поки що невідомо про об'єми поставок та країну, яка замовила українське озброєння. Модернізована РСЗВ «Вільха-М» озброєна ракетами калібру 300 мм, що мають максимальну дальність польоту близько 110 км. Система призначена для ураження броньованої, легкоброньованої та неброньованої техніки, живої сили противника та руйнування споруд. На Київському бронетанковому заводі відремонтували та передали військовим партію з трьох Т-72. Окрім ремонту, панцерники також зазнали доробок, що покращили їхні ТТХ. Так машини отримали нові двигуни на 840 кінських сил та гусениці від танка Т-80. Окрім цього, було встановлено комплект сучасної цифрової радіостанції і супутникової навігаційної системи та покращено прилади нічного бачення. Зазначимо, усі роботи виконано з випередженням графіка в рамках державного оборонного замовлення. До речі, Львівський бронетанковий завод дав армії 5 модернізованих танків Т-64 та Т-72. На Київському бронетанковому заводі завершено перший етап складання та пробігових випробувань зразка командно-штабної машини БТР-4КШ-Т на базі шасі БТР-4У. Нова КШМ створюється для Королівського тайського флоту і комплектуватиметься 12,7 мм бойовим модулем ІВА-М, апаратурою внутрішнього зв'язку і комутацією, системою керування полем бою та системою відеоогляду і допомоги керування. У відсіку зв'язку броньовика зможе розташуватись група з 8 військовослужбовців. Зазначимо, передати замовнику нові КШМ мають до кінця року як машинокомплект. До речі, з'явилася візуалізація проєкту нової тяжкої української БМП «Вавілон» масою 36 тонн, яку розробляє інженерна група «Арей». Вітчизняний бронеавтомобіль «Козак-5» йде на експорт і вже готові кілька одиниць. Партія броньовиків вже пройшла всі необхідні випробування замовником та готується до передачі. «Козак-5» спроєктований та випускається українським підприємством «НВО Практика» на базі шасі автомобіля Ford F-550. До речі, зараз підприємство розробляє багатофункціональну платформу «Козак-7», яка буде відповідати жорстким вимогам українських військових. Від «п'ятірки» машина відрізнятиметься встановленням готового ходового комплекту, а не посиленням окремих елементів шасі. Контррозвідка СБУ заблокувала канал постачання підприємствам військово-промислового комплексу Російської Федерації української військової продукції. Так, керівники низки харківських промислових підприємств налагодили виготовлення системи кондиціонування для російської військової техніки.
Українська апаратура була повним аналогом російської, але кодифікована іншою номенклатурою для унеможливлення її ідентифікації як військової. Зараз тривають слідчо-оперативні дії для встановлення і притягнення до відповідальності всіх причетних осіб та вирішується питання щодо повідомлення організаторам про підозру за статтею 333 Кримінального кодексу України. Поки Росія стягує до наших кордонів радянський бронетанковий непотріб, Україні варто прагматичніше поповнювати свій парк техніки. Саме безпілотні наземні платформи можуть стати менш помітним, більш ефективним та безпечним для наших військовослужбовців рішенням на полі бою. Які моделі маємо, дивіться в нашому топі. «Фантом» вперше представило підприємство «Спецтехноекспорт» на виставці «Зброя та безпека 2016». Після того його оперативно передали на спеціальний полігон для всебічних випробувань самими військовими. Цього наземного робота позиціонували як одну з найтехнологічніших розробок українського оборонно-промислового комплексу. Безпілотний тактичний багатоцільовий транспортний засіб «Фантом» – це дистанційно керований міні-бронетранспортер із колісною формулою 6x6. Денний та нічний комплекси прицілювання дозволятимуть вести вогонь у будь-який час доби на відстані понад 1 кілометр. Повна маса транспортного засобу – 1000 кілограмів, корисне навантаження – до 350. Гібридний двигун, повний привід, незалежна підвіска, а також гідравлічна гальмівна система забезпечують «Фантому» високі ходові характеристики, зокрема на піску. Запас ходу становить до 20 кілометрів, а управління здійснюється за захищеним радіоканалом або через волоконний кабель довжиною 5 кілометрів. «Фантом» здатен транспортувати боєкомплекти, евакуйовувати поранених з поля бою та виконувати завдання із різними видами бойових модулів. Зараз один зі зразків українського «Фантома» тестують у Об'єднаних Арабських Еміратах, і його неодноразово возили на міжнародні зброярські виставки. Проте досі невідомо про підписання контрактів щодо його закупівлі. 3 роки тому інженери конструкторського бюро «Robotics» продемонстрували досконалу версію нового роботизованого спостережного вогневого комплексу «Мисливець» РСВК-М2. Він пройшов низку випробувань як на полігонах, так і в районі ООС, де продемонстрував здатність протидіяти ворожим засобам РЕБ. Для дистанційного керування платформою брали захищений канал та діапазон частот від 5 до 6 ГГц. Щоб придушити такий сигнал, противник вимушений ставити свої системи РЕБ на передову, бо з далекої відстані вони не ефективні проти наземних засобів. РСВК «Мисливець» має радіус управління 1,5 кілометра. Важливо, що його можна розширити до 4000 метрів. Завдяки обраному каналу управління платформа може функціонувати і в місті, однак у такому випадку радіус контролю роботом звужується. РСВК адаптований для роботи в парі з кулеметом НСВТ-12-7, а також може бути озброєний ПКТ-7-62, АГ-17А, ПТУРами та іншими засобами ураження. Однак «Мисливець» дуже легкий для свого класу. Маса безвогневого засобу та боєкомплекту становить близько 110 кілограмів. Робот може працювати в режимі ведення вогню як одиничними пострілами, так і короткими чергами у 2-3 набої. Така розробка дає змогу розташувати її на лінії вогню та міняти бойовий комплект без ризику для життя. Цей робот працює разом з приладом наведення розробки КБ «Robotics», захищений патентом. Девайс має оптику високої якості, а також дозволяє автоматично вносити коригування на відстань до цілі, що змінюється. Фактично, це дає змогу працювати у режимі «Снайпер-Контрснайпер». На виставці «Зброя та безпека 2019» приватне підприємство «Робонірс» продемонструвало ще одного робота під назвою «Кемел». Але ми робили сюжет про нього кілька років тому, коли він був ще недосконалою черепашкою. Розробники найсвіжішої версії повідомили, що широка площа мула дозволяє перевозити вантаж, а також в разі відкритого вогню стане щитом для відходу військових. До того ж, під час останньої модернізації розробники додали можливість встановити на верблюда бойовий модуль. Цей наземний робот оснащений низкою сенсорів, які дають повну картинку поля бою на 360 градусів. За ваги в 500 кілограмів його тягове навантаження сягає аж тонни. Максимальна швидкість зразка – 20 кілометрів. За словами інженерів, роботизована платформа має унікальну систему колісного шасі – повнопривідна 4х4 система з незалежним керуванням кожним колесом. Це значно зменшує ймовірність буксування чи перевертання платформи, незалежно від глибини чи кута нахилу перешкод. Конструктори запевняють, що обидві платформи інтегруються системами розвідки та дронами. Гібридне енергообладнання забезпечує їхнє тихе переміщення. Кожну з платформ можна оперативно використовувати для віддаленого запуску
безпілотних літальних апаратів. При цьому безекіпажні платформи мають достатньо потужності для забезпечення потреб військових підрозділів в електроенергії при виконанні завдань за містом. Торік у грудні стало відомо, що Кемел успішно пройшов випробування у Державному науково-дослідному інституті озброєння та військової техніки. Запорізька компанія Infocom Ltd. 3 роки тому розробила безпілотно роботизовану платформу «Ласка 2.0». Зразок, створений на базі повнопривідної платформи, має бензиновий двигун та запас ходу до 100 кілометрів. Убезпечує пристрій легка композитна броня 5-го класу захисту. Може використовуватися для патрулювання, розвідки, розмінування, доправлення боєприпасів та евакуації поранених. Здатна перевести до 400 кілограмів корисного навантаження. Перевага робота – інтелектуальна система, яка дозволяє здійснювати місію без сигналу GPS та працювати в умовах ворожих засобів РЕП. Оператор задає координати місії та згортає систему, після чого робот виконує бойове завдання та повертається назад. Є параметризація турелі. Система отримує зону, яку має контролювати, чи в якій потрібно вести вогневу підтримку. Дистанційне керування як платформою, так і турелю може здійснюватися через інтернет з планшета чи смартфона, тобто доступне з будь-якої відстані. До ласки інтегрована система розпізнавання жестів, а також можливість фізичного з'єднання людини з машиною. Спеціальний трос приєднується до ременя. Людина відходить, машина відчуває цей рух та під'їжджає ближче. Таким чином робота можна використовувати як прикриття під час виконання небезпечних місій. Безпілотна роботизована платформа «Ласка 2.0» може бути поставлена на озброєння для посилення взводу з кулеметом чи гранатометом. За наявності 3 та більше одиниць дозволяє побудувати ефективну систему ведення вогню при активній обороні роти чи батальйону. Найсвіжішого представника нашого топу, дистанційно керований комплекс «Кентавр», створила українська компанія «Ейдронс», яка як зразок взяла ізраїльську систему «Пробот». Зараз вона активно експлуатується в арміях Ізраїлю і США. Вирізняє апарат вивірена простота і висока надійність конструкції, а головне – модульність, яка забезпечує багатофункціональність. Український «Кентавр» може використовуватися як вантажний мул для доправлення спорядження і боєприпасів, евакуації поранених. Також як мобільна вогнева точка, а в протипожежному варіанті – як носій прив'язного дрона. Номінальна вантажопідйомність «Кентавра» становить 300 кілограмів. Крейсерська швидкість при цьому 10 кілометрів за годину. Крім того, він плаває і здатний перевести 100 кілограмів вантажу через водні перешкоди. Заряду акумулятора робота вистачає на 30-35 кілометрів залежно від навантаження. Праворуч та ліворуч платформи встановлено по двигуну. Трансмісія синхронізована, два колеса крутяться одночасно за допомогою ланцюга. «Кентавр» оснащено двома комп'ютерами. Один із них – автопілот і забезпечує орієнтування в просторі. Тобто по карті давачам навігації забезпечує рух за маршрутом і передає телеметрію. Другий внутрішній бортовий комп'ютер здійснює поточне керування всіма пристроями, а також діагностику. Визначає температуру, рівень заряду і ступінь зношеності акумуляторів, стан прожекторів, камер тощо. «Кентавр» має повністю цифрову архітектуру систем управління та зв'язку з передачею відео високої чіткості з мінімальною затримкою. Мережева архітектура дозволяє групі апаратів працювати в єдиній мережі, взаємодіючи один з одним і навіть з повітряними дронами. Міноборони Росії затвердило остаточний вигляд стелс-бомбардувальника «ПАК-ДА». Конструкторське бюро «Туполів» веде розробку та будівництво кількох прототипів. Зразок матиме безпілотний режим та керуватиме групами дронів. Такою далекосяжною новиною від країни-агресора починаємо блок новин ОПК «Світу». Компанія NP Technologies LLC розпочала виробництво крихких куль, які при влучанні в мішень руйнуються. Такі набої дуже важливі для тренувальних стрільб по сталевих мішенях, адже при ударі куля перетворюється у дрібнодисперсний порошок, не залишаючи небезпечних металевих уламків та майже не рикошетить. Нині набої виготовляють у різних калібрах, зокрема 9 мм, 40 Smith & Wesson, 5,56 мм, 7,62 мм тощо. Ціна поки невідома. Компанія American Tactical привезла в США магазини для АК-47 на 60 набоїв від німецької компанії Schmeisser. Новинка має корпус з полімеру із додаванням біфергласу. За надійність його роботи відповідає потужна пружина з нержавіючої сталі. Слід зазначити, що спорядження після 10-го набою складнюється, але проблема вирішується за допомогою лоедера. З травня магазин буде доступний за $85. Чеська армія провела контрольні випробування пікапа Toyota Hilux, який замінить застарілі УАЗ-469 та Land Rover Defender 110 і 130. Японський позашляховик успішно витримав контрольні випробування у Збройних силах Чехії, але повинен пройти ще один цикл тестів, після яких машини мають поповнити військову техніку вже влітку. Toyota Hilux має двигун на 150 кінських сил, здатна перевозити до 5 бійців та до 1 тонни корисного навантаження. Всього армія Чехії планує придбати 1200 пікапів цієї моделі.
На одному з підмосковних полігонів воєнно-промислової компанії протестували бойовий модуль з дистанційним керуванням БТР-БМ. За перебігом випробувань спостерігав заступник міністра оборони. Йому продемонстрували стрільбу з 30-міліметрової автоматичної гармати і спареного з нею 7,62 мм кулемета, як з місця, так і на ходу з дальністю ураження до 1500 метрів. До речі, партію з 40 бронетранспортерів БТР-82А отримав 382-й окремий батальйон морської піхоти Чорноморського флоту Російської Федерації. Бразильська компанія Embraer вперше за 60 років успішно провела дозаправлення в повітрі. Було залучено два транспортні літаки KC-390 повітряних сил Бразилії. Один з транспортників виконував роль повітряного танкера, коли інший заправлявся. KC-390 має довжину фюзеляжу в 33,43 метри та розмах крил 33,94 метри. Літак розвиває швидкість 870 км на годину і може пролетіти 1834 км із вантажем 26 тонн або 4393 км із навантаженням 14 тонн. Зазначимо, ВПС Бразилії вже мають на озброєнні 4 серійні літаки KC-390. Після успішної оцінки дизайну у Туреччині розпочали виробляти структурні частини та компоненти національного навчально-тренувального літака «Хюржет». Разом з цим почалося створення програмного ядра бортової системи літака. Готовий прототип мають показати вже цього року з першим польотом у 2022 році. Турецький «Хюржет» використовуватимуть для навчання пілотів та замінять ним літаки Т-38 та Ф-5. Також повітряні сили Туреччини планують отримати літак у варіанті легкого штурмовика з маркуванням «Хюржет-Сі». У США на випробувальному полігоні Юма, що в Аризоні, під час шостого льотного випробування з внутрішнього відсіку для озброєння БПЛА Kratos XQ-58A Valkyria було успішно запущено малий дрон Altus 600. Безпілотний апарат може виконувати різні завдання, зокрема вести радіоелектронну розвідку або боротьбу з ворожими БПЛА. Дрон, відповідно до характеристик, може важити до 12,3 кг з корисним навантаженням близько 2,7 кг та перебувати в повітрі до 4 годин. Вже за тиждень ви разом з нами побуваєте в музеї АТО у Дніпрі. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24-му каналі, Ютубі військового телебачення та каналі Рада. Бережіть себе та близьких.